1 грудня відбулася позачергова сесія Смілянської міськради. Питання на порядку денному було єдине – зміни до міського бюджету. На розгляд сесії, шановні депутати, виноситься одне єдине питання про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2019 року про міський бюджет на 2020 рік. Це єдине питання, яке вчора пройшло депутатську комісію бюджетну. Це для того, щоб просто не зупинилося місто, там перекидка коштів іде в основному на медичну галузь, це ковідні ліки, харчування, кисень, це питання по житлово-комунальній галузі, це СКП «Комунальник», ВодГео, утримання зовнішнього освітлення і деякі інші питання. Проте серед смілянських обранців знайшлися і ті, хто не розумів такого перерозподілу бюджетних коштів. Що? Ну, цілесообразність така. От я смотрю, що ми там десь 600 або 800 тисяч в резервний фонд вложимо. А деньги мы с чего берем? Со свиты. Мы снимаем 4 миллиона со свиты. Это школа, детские садики. Я так, ну я не силен в бюджете, но я так понял, что мы у них выгребли все до копейки. Даже там, где были залышки, 2 тысячи, 4 тысячи, 6, мы все забрали. Нет. Если, ну вы сейчас скажете. То есть если завтра будет какой-то порыв там или что-то, как они будут устранять? В чому цілесообразність? Хто може прокоментувати? Пояснення надав особисто міський голова, котрий вже встиг вивчити стан справ в основних сферах життєдіяльності міста. Ви знаєте, що у нас освітянська галузь, да? По-перше, були закриті школи, садочки. Була певна економія і по заробітній платі, і по поточним видаткам, і, звичайно, по енергоносіям. Опалювальний сезон у нас розпочався в освітянських закладах з 9 листопада, якщо я не помиляюся, замість 15 жовтня. Як повинно бути у всій державі. Розпочався 9 листопада. Економія коштів по теплопостачанню. Нам все одно в кінці року ми будемо ще раз збирати сесію, і не одну, можливо, і вивільняти ті залишки, які залишилися. Це пропозиція була від самого управління освіти, молоді і спорту. Економія коштів по поточним видаткам і по капітальним видаткам. Звичайно, деякі процедури є там незавершені. Ті роботи, які зробило управління освіти по заміні вікон, дверей, ремонту ганків, ремонту криш. Ті роботи, які були зроблені, вони будуть профінансовані. Всі інші роботи ми поки що не трогали. Начальник управління тут присутній. Да? За пропозицією начальника управління освіти, молоді і спорту, це не самостійно зробила депутатська комісія, це не самостійно зробив начальник фінуправління, це не самостійно зробив міський голова. Я, може, не до кінця розумію. Ну... Смотрите, вот я так понимаю, идет процесс установки окон в 7-й школе. У них там была выделена сумма. У них есть по этой сумме экономия. Они там хотели доставить на 4-м этаже окна. Порядка там или 80 тысяч, или сколько -то они еще могут использовать по прямому договору, чтобы доставить окна. Эти деньги с них снимают. В то же время надают на зовнішнє освітлення. А зовнішнє освітлення точно потребує такої суми. Може бути, оставити дітям ці гроші, все-таки поставити окна? Тобто, ну, це небольша сума. Ні, я вам відповім. У мене запитання. Коли робиться дефектний акт на вікна, грубо говоря, 3-го поверху 7-ї школи, коли завідомо закладається на 120 тисяч гривень більше, завідомо, коли проходить процедура електронної закупівлі через систему «Прозора», є економія. В чому питання? Ну, в чому питання? Я дякую тільки державі Максиму Нефьодову за запровадження системи «Прозоро». А коли при плануванні бюджету 2020 року на зовнішнє освітлення не було закладені кошти в повній сумі, підприємство 3 місяці не працювало в зовнішньому освітленні, на сьогоднішній день це не говориться просто утримання. Да? Підприємство провело, знову ж таки, по процедурі електронної закупівлі, закупівлю електричних фонарів. На сьогоднішній день чому зупинити це підприємство і не відновити зовнішнє освітлення? Лише коли усі питання були вичерпані, перейшли до голосування. Усі депутати, котрі цього дня взяли участь у роботі сесії, одноголосно підтримали зміни до бюджету.